Девід Тафурі, колишній посадовець Держдепу США та ООН. Вітаю в нашій програмі, пане Тафурі. Дякую за запрошення. Я дуже радий бути у студії разом з вами. Я хотів би почати з ваших очікувань на 2025 рік. Є багато важливих подій. Україна продовжує давати відсіч попри всі труднощі. Тим часом, Володимир Путін в останні місяці зазнав численні невдачі у Сирії, також високий рівень втрат на війні, нездатність звільнити Курську область, в той час, як російська економіка перебуває у вільному падінні. Саме зараз наступним президентом США обрано Дональда Трампа. Які ваші очікування щодо війни в Україні на цей 2025 рік? Ви маєте рацію. Є кілька хороших ознак невдач як Путіна, так і Росії. Найголовніше, що станеться цього місяця в Сполучених Штатах, це те, що 20 січня відбудеться інавгурація президента Трампа на другий президентський термін. І він говорив про те, що хоче зробити у зв'язку з війною в Україні. Він сказав, що хоче, щоб це закінчилося якнайшвидше, і він хоче спробувати укласти угоду. Тому я думаю, що ми повинні подивитися на те, як він збирається спробувати домовитися про врегулювання між Зеленським і Путіним. Але я також думаю, що буде дуже важко подолати перешкоди, і примітно, що Зеленський і Путін дуже далекі один від одного в тому, що вони готові зробити, принаймні в тому, що вони сказали, що готові зробити, щоб укласти угоду. Тому потрібна участь Трампа, щоб спробувати укласти цю угоду. І якщо він не зробить це швидко, то йому доведеться приймати деякі рішення щодо підходу США до України. Одне з цих питань – чи збирається він продовжувати постачання зброї та військової допомоги Україні? Це, очевидно, має вирішальне значення для людей тут, в Україні, і, що найважливіше, має вирішальне значення для солдатів, які воюють на передовій, захищаючи Україну, але насправді захищаючи Захід від агресії з боку Росії. Президенту Трампу також доведеться дуже швидко вирішити, чи збирається він продовжувати санкції. І я б сказав, що санкції, якщо ми дійсно хочемо, щоб вони працювали, ми повинні не тільки зберегти ті, які у нас є, ми повинні їх посилити. Тому що, хоча ви сказали, що економіка Росії страждає, цього таки недостатньо, щоб уповільнити і зупинити російську військову машину. Росія все ще має достатні доходи, особливо від продажу нафти, щоб виробляти більше безпілотників, більше військової техніки та більше зброї, яка, як ви знаєте, щодня вбиває українців. Я також хотів би зосередити вашу увагу на першому питанні, про яке ви щойно згадали, про безпекову допомогу. Чи буде реально для Дональда Трампа вести переговори про припинення вогню, якщо він припинить надсилати військову допомогу Україні? Я вважаю, що суть вашого запитання правильна, як можна домовлятися з Путіним, якщо спочатку зняти з нього тиск. І, сподіваюся, президент Трамп і його старші радники, які прийдуть до Білого дому разом з ним, визнають, що насправді, щоб досягти угоди, їм, можливо, доведеться посилити підтримку України. Можливо, їм доведеться посилити санкції, про що я щойно сказав, додати ще щось до санкцій, щоб дійсно нашкодити Росії і змусити Путіна сісти за стіл переговорів. З вашої точки зору, які важелі впливу має Дональд Трамп на Росію щодо України? І чи відчуваєте ви, що він був би готовий використовувати всі інструменти, які були б у нього на столі в Білому домі? Я думаю, що він має великі важелі впливу, оскільки я вважаю, що Путін дійсно хоче від Трампа деяких рішень, які будуть позитивними для Росії. Він дуже хоче послаблення санкцій. Він також хотів би, щоб Трамп послабив підтримку України зброєю. Тому він спробує заспокоїти президента Трампа. Але якщо важелі впливу, які є у Трампа, не спрацюють, президенту Трампу доведеться або збільшити важелі впливу, або йому доведеться піти на компроміс. І, сподіваюся, він не піде на такий компроміс, який завдасть шкоди довгостроковій безпеці, життєздатності та суверенітету України. Як ви бачите можливі сценарії після 20 січня щодо Трампа і цих переговорів між США і Росією? І чи можете ви уявити сценарій, за яким Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним у Сполучених Штатах, наприклад?
Я дуже добре можу уявити собі сценарій, в якому президент Трамп зустрінеться з Путіним. Пам'ятаєте, він зустрічався з Путіним, здається, тричі, тет-а-тет, під час його першого президентства. І кілька таких зустрічей були довготривалими, коли вони були разом, просто наодинці, з одним-двома перекладачами, без помічників. І у них склалися непогані відносини, нібито. Але чи зможе президент Трамп досягти чогось від цих зустрічей тет-а-тет, ще належить з'ясувати. Путін – дуже категорична людина. Він не завжди чесний, навіть з людьми, яких вважає друзями, навіть коли можна легко довести, що він говорить неправду. Він також постійно порушує угоди, тому це будуть складні, важкі переговори між Трампом і Путіним. Але я думаю, що вони зустрінуться особисто. Але я не впевнений, що вони зустрінуться особисто у Сполучених Штатах. Путін хвилюватиметься щодо поїздки до Сполучених Штатів, так само, як він хвилюється щодо поїздок до будь-якої західної країни світу. Пам'ятайте, що йому висунуто звинувачення. Зараз Сполучені Штати не є членом Конвенції МКС, але США можуть вирішити заарештувати його. Я не думаю, що це станеться за президента Трампа, принаймні спочатку. Візит Путіна до США є небезпечним для нього. Я не думаю, що він це зробить. Він не дуже багато подорожує. Він був у Білорусі, в Китаї, ще в кількох місцях. Але він дуже переживає через подорожі, тому що носить із собою багаж звинувачень МКС, як воєнний злочинець, і люди в усьому світі, зокрема, в Європі, особливо в Європі, вважають його воєнним злочинцем. Чи може Дональд Трамп бути обманутим Володимиром Путіним під час зустрічі тет-а-тет, з вашої точки зору? Я б хотів сподіватися, що ні. Президент Трамп може проводити деякі з цих зустрічей віч-навіч, але в нього є радники, які готують його, допомагають обговорювати ідеї та звітують про те, що він почув від Путіна. Я не знаю, що буде в цих дискусіях. Я хочу бути оптимістом. Я сприймаю нашого майбутнього президента за чисту монету, що він має намір знайти компроміс, який буде корисним для обох країн і буде корисним для світу. Але я думаю, що Трамп йде на переговори з колишнім офіцером Комітету державної безпеки, тим, хто звик домагатися свого, з тим, хто використовує насильство і корупцію, щоб домогтися свого, коли він не отримує цього негайно, і Трамп повинен бути дуже обережним з будь-якими дискусіями з Путіним, повинен ставити під сумнів все, що він говорить, повинен шукати підтвердження всього, що він говорить, і шукати гарантії, що він збирається робити те, що говорить. Крім того, ведеться багато дискусій щодо плану Кіта Келлога щодо припинення війни в Україні шляхом створення демілітаризованої зони по всій лінії фронту, а також шляхом запровадження режиму припинення вогню та забезпечення дотримання цього режиму припинення вогню європейськими миротворчими силами. Як ви ставитеся до такого плану і чи вважаєте ви, що Кремль може погодитися з такими умовами? Я думаю, що цей план був би хорошим, якби його дійсно можна було реалізувати. Я просто не впевнений, що це можна реалізувати з двох причин. По-перше, я не впевнений, звідки ви візьмете ці миротворчі війська. Щодо Європи, знаєте, я не думаю, що європейські країни захочуть направити війська у небезпечне місце на кордоні з Росією, якій, знову ж таки, не можна довіряти, яка займається воєнними злочинами всередині України і могла б легко вдатися до насильства проти миротворчих військ. Я також сумніваюся, що Росія насправді дотримуватиметься будь-якого режиму припинення вогню, і насправді вона просто порушить перемир'я відразу після того, як перемир'я буде укладено. Отже, це деякі з причин, чому я не впевнений, що цей план спрацює, але теоретично він непоганий. Чи є потенціал для конфронтації між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним у разі, якщо Путін відхилить, наприклад, пропозицію Трампа щодо України? Ви знаєте, президент Трамп, він не сказав чогось, щоб натякало на те, що він хоче взяти участь у будь-якій військовій конфронтації між Сполученими Штатами і Росією, але він також непередбачуваний. І тому, якщо він в кінцевому підсумку буде дуже розчарований Путіним, якщо він відчує, що Путін збрехав йому, нашкодив йому або зашкодив його президентству, тоді це буде можливим. Але ми не чули жодних заяв від президента Трампа чи його радників, які б свідчили про те, що вони схиляються до цього.
Розглянемо також участь Північної Кореї у війні в Україні. За словами президента Зеленського, у війні проти України вже загинули або поранені 3800 північнокорейців. Чому адміністрація Байдена не змогла стримати розгортання військ Північної Кореї в Україні та Росії? Це було швидко. Сталося це дуже швидко. Ми чули, що 10 тисяч або більше північнокорейських військових з'явилися в Росії, що їх відправляють на передову в Курську область, а тепер багато з них було вбито. Є повідомлення, що Росія не оберігала життя північнокорейських солдатів. І я також зазначу, що ці північнокорейські солдати не мали бойового досвіду. Багато з них, ймовірно, погано навчені. Ми не знаємо всього про взаємодію між військами Північної Кореї та Росії. Я сумніваюся, чи добре вони співпрацюють. По суті, їх кинули на смерть, а Кім Чен Іну, лідеру Північної Кореї, ймовірно, байдуже, тому що він не дуже дбає про добробут свого народу. Його країна знедолена. Вона збідніла. У Північній Кореї є політичні репресії. Можливо, для диктатора Кім Чен Іна немає наслідків, коли він відправляє людей на вірну смерть без причини в Росію. Але я думаю, що це викликає занепокоєння, тому що це показує, що деякі країни, держави-ізгої, такі як Північна Корея, готові підтримувати Росію, незважаючи ні на що, і вони так сильно хочуть цього альянсу, що готові пожертвувати життями стількох молодих людей зі своєї країни. Сподіваюся, цього не станеться з іншими країнами, які дружні з Росією. Але я б зауважив, що у Росії не так багато друзів у світі. Йдеться про Північну Корею, Білорусь, Іран, колись це була Сирія, це більше не їхній друг, їх виганяють із Сирії, лише кілька країн, які насправді підтримують Росію, незважаючи ні на що. Сподіватимемося, що альянс не зросте. Майбутній президент і НАТО повинні запобігти створенню Росією сильніших альянсів для підтримки незаконної війни в Україні. Давайте також підсумуємо політичну спадщину президента Байдена щодо України. З вашої точки зору, які найбільші успіхи та провали президента Байдена щодо України? Я думаю, що люди пам'ятатимуть, що президент Байден і адміністрація Байдена з самого початку вторгнення, ще до вторгнення, дуже чітко давали зрозуміти, що якщо Росія вторгнеться в Україну, це буде незаконно, і Сполучені Штати виступлять проти цього. Сполучені Штати з НАТО захищатимуть Україну. І тому я думаю, що він заслуговує на похвалу за свою дуже впевнену позицію щодо цього та за подальші дії, які послідували за вторгненням в лютому 2022 року. Сполучені Штати почали надавати підтримку. Вони фактично почали надавати підтримку, звичайно, ще до цього, і навчання, і зброю. І тому я думаю, що Байден і його адміністрація заслуговують на похвалу за дуже тверду позицію, яку вони зайняли проти Росії, і за значну підтримку, яку вони надали. І пам'ятайте, що жодна інша країна не дала Україні стільки, скільки Сполучені Штати у кризовий час. Але я також скажу, що з огляду на те, де ми знаходимося зараз, майже через 3 роки після вторгнення, і той факт, що Україна все ще загрузла в жорстокій війні, яка руйнує країну і вбиває так багато невинних людей тут, в Україні, люди починають задавати питання, чому адміністрація Байдена не зробила більше, особливо за півроку війни, за рік, за 1,5 року, коли було зрозуміло, що для перемоги України потрібно більше зброї. Вона потребувала зняття обмежень на використання зброї. Їй потрібно було, щоб доставка зброї відбувалася швидше. Їй потрібні були складні системи озброєнь, такі як ракети «Патріот», які вона має зараз, але не мала на початку. І їй потрібно їх більше. Україні не вистачає ракетних комплексів «Патріот». Їй потрібно більше всієї цієї зброї та обладнання. І люди, ймовірно, запитають, чому Байден не надав її швидше і в більшій кількості, щоб Росію особливо послабити в перші кілька місяців після вторгнення, а Україна змогла досягти більших успіхів. Чи вважаєте ви, що адміністрація Байдена була надто обережною у наданні Україні безпекової допомоги? Я думаю, що коли ми озирнемося назад, це буде одне з питань, над яким ми повинні подумати. Важко сказати, тому що ми не знаємо всього, що зробила адміністрація Байдена. Ми не знаємо закулісних дискусій між президентом Байденом і Зеленським та їхніми командами. Але я думаю, що є хороші питання про те, чи не був Байден занадто обережним.
Навіть зараз очікуємо, що президент Байден запровадить нові санкції проти російського нафтового сектору, включаючи вторинні санкції проти компаній, які допомагають Росії продавати нафту і отримувати доходи для створення зброї. Цікаво, чи не занадто обережний Байден, не вводячи санкції до завершення свого терміну? У нас мало часу. Це очікується, але невідомо, чи станеться. Я припускаю, що в адміністрації Байдена ведуться обговорення, і є радники, які застерігають його від цього. Розглянемо також санкції проти російської економіки. Як ви можете підсумувати та оцінити результати, успіх чи провал санкцій проти Росії, запроваджених адміністрацією Байдена? Як і військова допомога та фінансова допомога, санкції, які адміністрація Байдена запровадила спочатку, одразу після вторгнення, були хорошими та ефективними, а режим санкцій справді завдав шкоди економіці Росії. І знову ж таки, адміністрація Байдена заслуговує на похвалу за це. Але тепер, майже через 3 роки, доводиться замислюватися, чи достатньо ми зробили з точки зору економічного покарання проти Росії, адже з плином часу такі країни, як Росія, вчаться, як ухилятися від санкцій. Вони запровадили нові системи здійснення платежів, уникаючи міжнародної банківської системи, уникаючи банків США. Вони створюють нові компанії, які можуть займатися продажем нафти та займатися передачею комплектуючих для підтримки російської військової машини. І тому є питання, чи достатньо ми посилили санкції з плином часу, щоб гарантувати, що ми закриваємо ці лазівки, створені Росією та тими, хто хоче підтримувати Росію. І чи достатньо ми зробили, щоб обмежити джерело доходів Росії, яким в основному є нафта, продаж нафти та нафтопродуктів. Ми встановили граничну ціну на продаж нафти, і це було узгоджено Сполученими Штатами з іншими країнами G7. І це теж, я думаю, спрацювало спочатку, але тепер виникає питання, чи достатньо це працює, чи потрібно було змінювати граничну ціну, чи варто було знижувати ціну, тому що Росія продає нафту за ціною, нижчою за ринкову, але вона продається за досить високою ціною, щоб отримувати прибуток. І вона використовує цей прибуток для вбивства людей тут, в Україні, а також для просування та підтримки незаконної війни тут, в Україні. Чи вважаєте ви, що президент Байден шкодує про те, що він надто обережно підтримував Україну та запроваджував санкції проти Росії? Я не знаю, що він думає, і думаю, час покаже. Я думаю, після президентства він дасть інтерв'ю, напише книгу, і ми дізнаємося більше про його позицію. Зазначу, що йому було про що турбуватися, чи не так. Росія є ядерною державою, і тому, хоча він хотів підтримати Україну, він також мав бути обережним, щоб не розпочати ядерну війну. Отже, це деякі речі, які входять до розрахунків. Ми не знаємо всіх фактів, але виникнуть питання про його обережність, і я хочу почути відповіді від нього і його помічників, чому вони зробили або не зробили певні речі. А саме надання більшої кількості зброї, зняття обмежень на використання зброї та ведення більш жорстких санкцій, особливо щодо продажу російської нафти. Які санкції адміністрація Трампа може накласти на Росію, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів з вашої точки зору? Президент Трамп і його адміністрація можуть завдати шкоди російській економіці, запровадивши вторинні санкції проти судноплавних і посередницьких компаній, які допомагають Росії продавати нафту. Вони також можуть докласти більше зусиль, щоб переконати деякі країни, які є нашими друзями, такі як Індія, не купувати російську нафту або купувати російську нафту за набагато нижчою ціною, щоб Росія ледве отримувала прибуток, і вони використовуватимуть тактику примусу та стимули, щоб змусити такі країни, як Індія, не купувати стільки російської нафти. Саме тут санкції могли б бути більш ефективними, щоб вдарити по Росії там, де вона отримує свої доходи, і вона використовує ці доходи на підтримку виробництва зброї та закупівель комплектуючих з усього світу. Ось на що адміністрація Трампа повинна орієнтуватися, якщо вона дійсно хоче завдати шкоди російській економіці.
Президент Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману заявив, що ми можемо використати 300 мільярдів заморожених активів Росії для фінансування військової підтримки США для України. А ще Зеленський припустив, що Трамп міг це зробити з такими грошима. Як ви ставитеся до такої ідеї використовувати заморожені активи для фінансування військової допомоги США Україні? Я дуже радий, що ви підняли це питання, тому що я погоджуюся з президентом Зеленським щодо цього. Одразу після початку вторгнення в лютому 2022 року європейські країни та Сполучені Штати заморозили активи Російського центрального банку, які були інвестовані по всьому світу, але переважно в Європі, трохи в США. Це щонайменше 300 мільярдів доларів активів, заморожених і недоступних для Росії, але вони належать Центральному банку Росії. Протягом останніх кількох років Сполучені Штати та Європа працювали над зміною деяких законів, щоб уможливити конфіскацію цих активів Центрального банку, і навіть кілька місяців тому Сполучені Штати та європейські країни погодилися використовувати ці активи як заставу для надання кредитів Україні. Тож ми вже відкрили двері для доступу до цих активів і використання цих активів для підтримки України. Тому президент Зеленський правий, якщо США під керівництвом Трампа хочуть припинити фінансувати допомогу Україні, що становила 60-62 мільярди доларів, це можна профінансувати, використавши 300 мільярдів доларів із коштів Центрального банку Росії. Ви можете уявити, що ви могли б фактично замінити всю щорічну допомогу США протягом наступних 4 років цими 300 мільярдами доларів. І що також дуже приємно у використанні цих грошей, так це те, що в той час, як вони якимось чином допомагають Україні, вони також, з іншого боку, шкодять Росії. Тому що Росії доводиться спостерігати за тим, як зменшуються її власні гроші на її банківських рахунках по всьому світу, де вони заморожені, і Росія розуміє, що вона ніколи не отримає ці гроші назад. Це може змусити Путіна серйозно віднестись до переговорів. Якщо він не піде на угоду, то його активи повністю конфіскують. Ви щойно згадали про багато інструментів Дональда Трампа, які Дональд Трамп має, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Чи вважаєте ви, що Дональд Трамп дійсно зараз має достатньо влади, щоб змусити Володимира Путіна укласти угоду про припинення вогню з Україною, якщо він цього захоче? Я думаю, що будь-який президент США, будь-то президент Байден або президент Трамп, має достатню владу, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Знову ж таки, Сполучені Штати мають найбільшу економіку і найбільшу армію у світі. І разом з нашими партнерами в країнах НАТО та іншими західними країнами по всьому світу Путін не зможе протистояти нам, якщо ми будемо єдині у нашій підтримці України. У нас набагато більше економіки, набагато більші війська, набагато кращі війська, набагато краща зброя. Будь-який президент, Байден чи Трамп, може змусити Путіна сісти за стіл переговорів і надати Україні необхідне для перемоги, що змусить його відступити або домовлятися. Чи означає це, що доля Володимира Путіна повністю залежить від рішення наступного президента США? Я думаю, що на Путіна очікує великий тиск, тому що є інші фактори. Очевидно, це також залежить від дій європейських країн. Європейські країни можуть замінити допомогу США, якщо захочуть. У них достатньо великих економік, у них достатньо грошей, достатньо великих бюджетів і достатньо великих військових запасів, щоб, принаймні на кілька років, замінити те, що США надають, якщо Трамп вирішить припинити всю військову допомогу Україні. Так що це багато в чому залежить від європейських країн. І просто як нагадування всім, Сполучені Штати набагато сильніші, коли вони мають підтримку своїх найближчих союзників у Європі та в інших країнах світу, таких як Японія, Австралія. Я не хочу залишати їх поза увагою. Це важливі союзники, які повинні підтримувати США і НАТО, хоча не є членами НАТО. Дякую вам, пане Тафурі, за ваш час і за можливість поспілкуватися з вами у Львові. Слава Україні! Героям слава! Дуже вам дякую.